Товариство, ми продовжуємо «Файний ранок». Ми дякуємо, що ви прокидаєтеся разом з нами. І знову ж таки, ми сьогодні анонсували про те, що сьогодні день гостей. І ми сьогодні маємо нашого першого гостя, з яким вже зараз будемо говорити про чудові інгредієнти, чудові і особливі якості нашого українського борщу. Тому вітаємо вас у студії. У нас Ігор Парій у студії зараз. Ігор Парій – це для нас особливий гість, тому що це постійний експерт рубрики «Кулінарні витриби». Ресторатор, кухар, людина, яка знає абсолютно все про автентичну українську кухню. Раді вас бачити. Доброго ранку. Доброго ранку. Все знати неможливо, але прагнемо. Насправді, сьогодні, знову ж таки, нагадаю, що особливий день, 22 липня, це день, Всесвітній день гостей. І ми вирішили, власне, в інстаграмі «Файного ранку» зробити таке невеличке опитування, чи люблять наші телеглядачі ходити у гості. То, якщо сказати про результати опитування, 76% все ж таки люблять ходити у гості, а 20% – не полюбляють, ну не знаю, з силу яких причин, ви особисто. Ви, напевно, любите... належите до 76%, тому що ви сьогодні пішли. Ні, безперечно, я люблю, бо якщо не ходити в гості, то діду не будуть ходити до тебе. Логічно. А хто не хоче до себе запрошувати, не ходить і він. Ми вас, направду, не випадково запросили, тому що будемо сьогодні говорити про національну українську страву, український борщ. Ми всі вміємо його готувати, точніше, кожна господиня, 100%, кожна господиня 100% щонеділі готує борщ, але ми не всі знаємо про історію українського борща. Якщо ж говорити про історію, звідки вона бере свій початок, з якого часу? Я б сказав, що дуже з давніх часів, тому що є багато переписів, і ще від Геродота, а це 500 років до нашої ери, хоча нам московити хочуть записати, що назвали борщ в Україні в 14 столітті нашої ери, і там починають видумувати слово «бор», до нього ще «щи» додають. Фантазують. Ну, дуже. Тому що московити – це знані злодії по всьому світу. Вони все собі крадуть, навіть починаючи від тих пельменів, це китайське хлібне вухо чи матрьошка з Японії і тому подібне. Так? Але вертаємось до борщу. Все ж таки в нас буряк появився у Європі десь 10 століття. Це вже... Але він походить більше з Індії. А велике переселення були антівік. Ви знаєте, це ще було 3-5 тисяч років до нашої ери, міграція була туди, назад. Так що мало воно місце бути. Чи морква – це Пакистан. І, відповідно, і розселення моркви у нас різних сортів. Так що капуста – це теж навіть в дикому виді у нас росла. Чи навіть заяча капуста, хто знає. Але в нас ще є така трава. Її називають бур'яном, і навіть не визнана лікарська рослина, як борщівник, але не треба буде путати з борщівником Соколовського, так? Сосновського. Так, так. Тому що це, ну, таке от перетворили. Але називають ще борщівник чомусь сибірський, хоча він в основному європейський, і європейське має розповсюдження. Борщівник карпатський, і він же... Скоріше всього, у нас трава називається гір. Гір. Це ви якраз запитували, чому його немає, власне, зараз. Ну, з одної сторони, так. Але використовувався цей борщівник дуже давно, навіть не в Київській Русі, навіть в Скіфії і тому подібне. При розкопках встановлюють, його квасили. Солили, сушили, використовували. Досить корисна річ. В ньому дуже багато заліза, в першу чергу. Мідь, марганець, нікель, тому подібне. Тобто не тільки смак, а ще й користь. Так. І рослина росте 50-80 сантиметрів. Цвіте біло, стовбур такий має, викидає. А так вона бархатна. Вона має таку злегка перчинку. Навіть використовують в першу чергу і молоді стебла, молоде листя. Воно досить нормально пасує, але з одної сторони кажуть, в нас же ж, ну, я сам з Баращини, гір, так? Кажу, а так, гір там треба викосити, каже, він там залазив в суниці, ще кудись, тому що мечкувати коріння, це практично рослина багаторічна, є двохрічні сорти, але уточнюю, а дивлюся, яка латинська назва, гераклюм, гір, гераклюм. Досить похоже, правда? Співзвучне. А гір
було, та навіть, як би собі, ну, щось таке похоже. Відповідно, борщівник був, використовувався в страву ще значно раніше. І в нас було прийнято готувати це, як правило, в казанах, тому що був уклад такий великий, були не просто сім'ї, а можна сказати, племена, які об'єднувались, разом готували, разом працювали, разом відбивались від якоїсь нашості, пошесті, яка там приходила. І все ж таки ми слов'яни, і навіть якщо буряк, то він навіть в германців бурагу, бурагу, якщо так, то воно досить похоже. І бураки візьміть навіть є і в чехів, і в поляків. Ну, так. Ну а в московитів свікла. Таке саме, як цибулю теж називають лук. Ну, хіба воно мудре? Ну, насправді, ми знаємо про те, що, знову ж таки, кожна господиня готує борщ по-своєму, додає щось своє, особливе. Хтось більше любить з м'ясом, хтось любить щось пісненьке. Ми отут на Файний ранок принесли декілька інгредієнтів. Якщо там говорити про першочерговий рецепт борщу, цибуля, з м'ясом обов'язково має бути, чи без м'яса? І які ще інгредієнти варто додати до наших невеличких? Ну, бачите, як правило, український борщ має 18-20 інгредієнтів або складників. Але він не є обов'язково, може бути з м'ясом. У нас борщ готують різний. Представте собі, починаємо так святий вечір. Борщ є пісний. Пісний, так. З вушками. Ми говорили про пельмені, хлібне вухо. У нас вушка були, так, маленькі. Вони могли бути з гримами, вони могли бути напхані сиром, могли бути напхані м'ясом і тому подібне. Кому що смакує? Що було? Навіть той же жгір міг тушкуватися і... І в вушко додаватися. Звичайно. І з одної сторони це пісна страва. Крім того, колись багато квасили, тому що треба було зберегти. Звичайно, не було так багато десь доступ до перцю. Це дуже була дорога прянощ. І відповідно, щоб смак був тих страв, а готували у нас, звичайно, смачно, відповідно, були певні закладки. У нас ж традиція була. Були льохи, в льохах були бочки, квасили все підряд. Чи яблука мочили, чи там капусту квасили і тому подібне. І буряки були квашені. Із буряків квашених готували шпундру. Це тобто така заправка, так? Ну, можна сказати, що це могла бути і заправка, але це квашений буряк і багато м'яса. А загущували пшоном. Пшоно – це теж один із наших таких злаків. Це просо. Просо було необхідне, тому що самої рослини, коли вже вимолотили зерно, отримали пшоно, ним білили хати. А хату білили регулярно перед святами. Це така, навіть, можна сказати, традиція. І прагнення було українців до чистоти. От ця синетрія, цей порядок. Бо кажуть, в німців орнунг, порядок, так? Та в нас він був закладений на генетичному рівні. Пройшла зима, звичайно, там кай палили, курилося і тому подібне. Все винесли, помастили. Ну, це так побілка була вапном. І все, і до свята готові, так, все красиво. Ну, не тільки, там до свята було цілий комплекс. Але говорити зараз, як приготовляти борщ, ну, в кожного є свої рецепти і тому подібне. Ваш особливий рецепт. От, я знаю, що ви не скажете всіх секретів. Секрет кухаря кожного. Але от, тут особливість оцю ваша... Все від стану, розумієте, від стану душі, що є. Представте собі, що наші люди сильно не заморочуються десь, що от обов'язково все це має бути, або по перепису працюють. Ну, ж не всі по перепису працюють, так? Як правило, люди працюють... Що є в холодильнику? Є, що в холодильнику, чи тому подібне. Або можна сказати, що от борщ – це от тільки наше, ніхто це не має права рухати. Ні, готувати мають право всі. Ми, наприклад, піцу готуємо, правда? Ну, але ж ми не кажемо, що це піца наша. На італійська. Звичайно, звідти воно пішло, все, що було в холодильнику, наложили. Кинули в пічку, витягнули і спожили. Так само і у нас. Готують різні. Є пісні борщі, і у нас є і зелений борщ. Так? Так що в тому плані у нас дуже багато цих переписів. І там кайсквасолі, безквасолі, хто б там що говорив. Я отак роблю.
не хочу говорити, що там хтось щось десь робить неправильно чи ще щось. Кожен його готує, як правильно, я по освіті сам інженер. І лишень, щоб воно все, як то кажуть, гармоніювало. Має бути гармонія, все має підходити. Добре, я від протилежного запитаю, що не можна давати в борщ? От що от кардинально от ви відкажете, що воно зіпсує повністю смак і традицію саме цієї страви? На вашу думку. Знаєте, є ще один такий президент шеф-кухарів Санкт-Петербурга, Гіль Кола Зерсон, він родом з Рівненщини і навіть з Рівного, то він каже, ну нема неможливого. Він навіть експериментує і додає до борщу корицю. Це дуже дивакувато, насправді. Ну, у мене так? Куриця асоціюється з чимось солодким, з десертом. Навіть, можливо, і так, правда? Або якимись такими глінтвейні, тому подібне, де є такий інгредієнт. Але тут ну, немає такого аж дуже... Ми, звичайно, що там має бути буряк, має там бути капуста, цибуля і тому подібне, бо тут і капустина мала би бути. Але суть не в тому. Бо картопля, вона ж теж пізній завезений овоч, так, так, сюди. Але в нас були інші, в нас була і ріпа. Тобто ріпу теж могли давати. Ну, а чому ж? Використовували і досить потужно використовували. Насправді дуже багато господинь говорять про те, що в борщ традиційно додають оцту для того, аби зберегти колір самого буряка, аби він був такий насичений, так і була така невеличка кислинка. Але багато хто заміняє оцет сливами звичайними. Знаю такі рецепти. Це можна враховувати замінником і звичайно, ще що можна використовувати? Дика слива – це алича. І в Грузії цей соус називається ткемалі, так? І він використовується навіть для їхніх супів для підкислення. Це нормально. Чому? Тому що неможливо постійно мати дику сливку. Вона має, ви знаєте, що таке алеча, вона досить кислувата, так? А якщо її заготовити, чи вквасити, чи примаринувати, чи відварити якийсь повідло, то відповідно може використовувати. І в нас же ж сливи росли різні. Чому не може бути слива? Може бути. І можна підкислювати не тільки сливою, все, що може отаке давати. Або навіть, якщо ми маємо квашений буряк, там уже є кислота. Це теж кислинка буде. Так, і те, якщо навіть був би гір від підквашений цей борщівник, так, заквашений, то чому ж ні? Чудово. Пане Ігоре, ми вам дуже дякуємо, що ви до нас завітали в ефір, розповіли про цю страву. Насправді це дуже важливо пам'ятати про свої українські традиції та їх розвивати, таким чином популяризувати і особливо акцентувати на тому, аби закордонні, особливо там ресторатори не писали, що це російська страва, як це було попередньо. Вони трошки перекручують, тому що не російська, а руська це правильно. Не Росія, а Московія. Це теж правильно в тому плані. Але все ж таки ми повинні стояти на одному принципі. Свій до свого по своє. І їмо наші, гордимося нашим. І наше не від нашого не відступимо і нікому не віддамо. Бо якщо не ми, то хто крім нас? Направду, правильна позиція. Пропонуємо вам в наступному випуску Витребенюк розповісти про особливу страву свого борщу. Як? Та без питань. І ми хочемо нагадати нашим телеглядачам, що рубрику «Витребеньки» з Ігорем Пар'є можете дивитися щоп'ятниці на «Файному ранку».